Доброго дня, шановні читачі «Голосу Карпат». Сьогодні нам випала можливість поспілкуватися з міжнародним культурним діячем та священнослужителем Виноградівської Римо-католицької церкви отцем Григорієм. Прибувши з Угорщини, він прожив на Закарпатті більше 5 років і за цей період встиг писати своє ім'я в культурну та релігійну історію нашого краю. Спеціально для вас, дорогі глядачі, він розповість про свій досвід життя та спілкування з місцевими жителями та дасть декілька корисних порад для вірян, які точно стануть в пригоді в період карантину. Дякую за те, що знайшли час, щоб з нами зустрітися і відповісти на декілька запитань. Спершу було б цікаво дізнатися, скільки часу ви знаходитесь на Закарпатті та як довго служите Виноградівській Римо-католицькій церкві. Ось вже 6 років пройшло відтоді, як я приїхав в це місто. І згадуючи цей період, можу сказати, що багато чого трапилося за останні 5 років. Ми вже майже забули за революцію на Майдані Незалежності, що почалася у 2014 році. З того часу в цій країні сталося чимало подій. Через війну на Сході, що триває по сьогодні, цю державу називають країною війни. На обласному рівні ж відбулись лише незначні зміни, як і в римо-католицькій парафії. Цікаво було спостерігати за місцевими жителями їхньою реакцією на всі ці події. Від самого початку в мене це викликало подив. В той час, коли через ЗМІ доносилися новини про революцію чи війну, про ріст інфляції чи послаблення гривні, під час уроків про Святе Письмо я задав питання: що ж буде далі? Як пройти через це все? І я дуже добре пам'ятаю їхні відповіді, їхні погляди. Вони були настільки спокійні, давали відповідь, так би мовити, дуже апатично та безтурботно. Вони говорили: «Отець, ми стільки всього вже пережили, різні війни, голодомор тощо, і це нас не зламає». З того часу минуло 6 років, і я насправді побачив, що в цих людей, як у бідних, так і у багатих, базові компоненти життя не змінилися. Якщо ж говорити про віру та людство, вони є досить стабільні. Більше змін спостерігалося в економіці країни. Наприклад, згадуючи, якими були раніше автомобілі та дороги, можна побачити, що 6 років тому люди жили набагато бідніше. Зараз в цьому аспекті ми бачимо кардинальні зміни. Також за ці 6 років дуже змінилося і сильно мене засмучує те, що угорці, і не тільки угорці, але й самі українці покинули Україну в пошуках заробітку на Заході. Цей факт є сумним, хоча з іншого боку цілком зрозумілим, бо вони покидають це прекрасне Закарпаття, свою землю, яку Бог їм дарував. Я думаю, що тут народився і виріс, душею завжди тягтиметься до цього місця. Тільки тут буде вільно себе почувати. Ті ж, хто поїхали до Угорщини, Чехії, у моєму колі спілкування і такі люди. Я помітив, що їм складно знайти своє місце у світі. Я розумію, для них пріоритетним є забезпечення сім'ї, можливість дати їй все необхідне для існування. Але в довгостроковій перспективі це має чимало негативних наслідків, бо багато родин залишилися без чоловіків, відповідно, дитину в такій сім'ї виховує одна мати, і це мене дуже гнітить. Проте я вірю, що все це не буде тривати вічно. Тоді моє наступне запитання. Як все це вплинуло на нашу область? Як змінилося Закарпаття за ці 6 років від того, що люди почали масово емігрувати, а сім'ї розпадатися? Більшого значення для людей набули безпека,
турбота про життя та охорона здоров'я. Кожен намагається за щось триматися, щоб могти захистити та забезпечити надійною опорою себе та своїх рідних. Правда, тутешні жителі пережили чимало невдач і катастроф, тому для підростаючого покоління молодих людей віком від 20 до 24 років, для тих, хто зараз будує свої сім'ї, є важливим питання охорони здоров'я та освіти, щоб батьки, я зараз говорю про угорські родини, могли бути впевненими в тому, що їхня дитина матиме змогу навчатися на угорській мові. Все це має величезне значення. І коли вони не знаходяться тут, в цій області, ані в цій державі, все це призводить до негативних наслідків. Наскільки я знаю, у вас досить велике коло спілкування з місцевими угорськими жителями. А чи спілкуєтеся ви з українцями? Та які теми розмов? На превеликий жаль, маю зізнатися, що за 6 років я так і не навчився говорити українською. Але я маю друзів та знайомих, які мають хороші стосунки з тими, хто не знає угорської. Я помітив, що багато з тих, хто розмовляє угорською, мали в роду русинів і навпаки. Ті, хто її не знають, можуть мати угорські коріння. Тому володіння мовою – це одна справа, а етнічне походження та національність – це зовсім інше. Це я дуже ціную в Закарпатті, і мені подобається, що віками тут різні національності проживають тут всі разом в мирі. Повертаючись до питання, хочу сказати, що я дуже люблю спілкуватися з дітьми. Бо там не потрібні слова. З допомогою метакомунікації можна багато чого зрозуміти. І коли хтось не розуміє угорську, я не розумію українську, один жест чи одна посмішка багато може розповісти про чиєсь життя. Як священнослужителю мені дуже жалко, що я не можу приймати сповіді чи проводити службу українською мовою. Але насмілююсь сказати, що незалежно від того, що хтось є українцем чи угорцем, я з усіма однаково намагаюся підтримувати стосунки. Нам відомо, що ви народилися та виросли в Угорщині і маєте там досить велике коло спілкування. Тому було цікаво б дізнатися, які, на вашу думку, відмінності між вірянами, що живуть в Угорщині, та тими, хто проживає на Закарпатті? Різниця є. Перше, що мене радує, і за це я знову ж таки хочу похвалити Закарпаття. В цій області, хоча, можливо, це є характерним не тільки для Закарпаття, але й для всієї України, люди тут глибоко релігійні. Всі з пошаною ставляться до Христа, соборів святих, храму та отців. В Угорщині, на превеликий жаль, це вже вимерло, як і в більшості країн Європи. Друга велика відмінність, яка мене теж дуже тішить, в релігійному та соціальному житті Закарпаття люди більш прямолінійні. Складно уявити, щоб в Угорщині під час релігійної служби чи на похороні хтось вигукнув чи додав би коментар до слів священника. Зі мною не раз таке траплялося і навіть дивувало. Так, коли я проводив службу чи обряд поховання, хтось щось своє міг додати до моїх слів. Але насправді не це є найбільшою особливістю, бо і повсякденне життя тут є менш, можна сказати, офіційним. Напевно, вірно буде назвати релігійне життя в Угорщині та стосунки між людьми саме занадто офіційними. Сьогодні багато людей стали відвідувати службу онлайн. Особливо це стосується осіб похилого віку. Таке питання. Чи має це вплив на нашу віру? Що ми можемо зробити для того, щоб, молячись вдома, наприклад, перед телевізором, почувалися так само, як коли ми відвідуємо церкву? Які методи можуть допомогти нам краще сконцентруватися та не відволікатися на сторонні речі?
Можливо, нам просто потрібно закритися в кімнаті? Які ви можете дати поради з цього приводу? Я думаю, у релігійному житті кожної людини відбулися зміни через пандемію. В цьому є як позитивні, так і негативні сторони. Погано те, що ми не можемо зібратися всі разом. Для кожного віра та релігійність – це колективний досвід. Коли ми разом співаємо, читаємо молитви та промовляємо «Отче наш», і ми говоримо, що саме наш, а не «Отче мій». На Пасху ми всі повинні були залишатися вдома, святити її вдома, не могли принести свої кошики сюди, до церкви. І саме коли ти сидиш сам вдома, а перед тобою на кухонному столі стоїть Пасха, це змушує замислитися над тим, що ж для нас є дійсно важливо. Для нас, священиків, період карантину також став випробуванням. За короткий час ми мали вигадати такі онлайн-техніки, які до цього ми ще ніколи не практикували. Так, і з того часу ми щодня транслюємо святу месу онлайн, дуже багато людей цьому вдячні. Тобто ви кажете, що для того, щоб молитва вдома сприймалася краще, потрібно не закриватися самому в кімнаті, а покликати, наприклад, бабусю, батьків чи родичів і робити це разом в сімейному колі. Так. Я це цілком підтримую. Ще що варто тут додати, що це мені нагадало ваше питання. Коли я відвідував хворих як священник, щоб помолитися за них, тоді члени сім'ї зазвичай покидали палату хворого. Звичайно, це все є цілком зрозумілим в тому випадку, якщо людина хоче сповідатися. Оскільки чути сповідь ніхто, окрім отця, не повинен. А от святе причастя та різні обряди мають бути колективним актом, в якому може прийняти участь вся родина. Чи правда, що віряни відчувають набагато менший страх перед вірусом? Можливо, через віру в те, що Бог їх захистить? Чи віра тут ні до чого? Хороше запитання, я гадаю. По суті, воно так і є. Оскільки релігійна людина від смерті не боїться, бо вірить у вічне життя, вірить, що після смерті ми переходимо в інший світ. Але все ж потрібно бути обачним. І добре, що ви це запитали, бо від того, чи є ти релігійною людиною, чи ні, лихо може будь-ким статись. І незважаючи на те, що я вірянин, я так само можу гуляти вулицями, не носити маску та не дотримуватися інших правил гігієни, думаючи, що Бог мене убереже від хвороби. Це цілковита брехня. Нам, християнам, не потрібно спокушати Господа свого тим, що не бережемо себе, своїх рідних і байдуже ставимося до вірусу. Скажіть, будь ласка, а чи були ви знайомі з Міланом Шашіком? Можливо, у вас є якась спільна історія, яка вас пов'язує? Розкажіть, чи добре ви знали один одного і чи підтримували хороші стосунки? З єпископом Міланом Шашіком ми бачилися всього декілька разів, переважно в Угорщині і тільки під час свят. Тому тет-а-тет ми з ним ніколи не спілкувалися. Проте він справив на мене враження надзвичайно приємної та чуйної людини. І спостерігаючи за публікаціями у Фейсбуці, я можу сказати, що інші люди теж з великою любов'ю його проводжали. Також нам хочеться виразити свої співчуття греко-католицькій громаді. Користуючись нагодою, релігійна громада Виноградівської Римо-католицької церкви висловлює вам подяку за вашу сумлінну працю, дякуючи якій ми, віряни, та всі мешканці міста Виноградів маємо такі оновлені пам'ятки архітектури, як дитячий садок імені святого Йосипа, каплицю святої Цицилії, монастир пам'ятку імені святого Яна Капістрана, ритуальний центр, францисканський монастир і церкву.